прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Після введення воєнного стану активізувалися шахраї та став популярним один з елементів гібридної війни з боку Російської Федерації. Про це заявив військовий комісар Запорізької області Владислав Хобот під час зустрічі з журналістами. Зокрема, мова йде про повідомлення, в яких людей лякають відчуженням майна. Начебто військові можуть зупинити і забрати автомобіль або зайти до помешкання та винести особисті речі. Втім, комісар наголошує, вірити таким повідомленням не можна. Це один із елементів гібридної війни Російської Федерації. Значить, розповсюджується, зараз з'явилося в зв'язку з введенням указу в соціальних сетях і в інтернеті поширюється, значить, фейкова інформація на військову тематику. Достатньо, ну, в великих кількостях. Ось так би мовити, ці укази чи накази про вилучення транспорту, на євробляхах. Про СМС поширюється СМС-повідомлення щодо там з'явитись негайно до найближчої військової частини, таке є. Але це все фейк, все, немає. Вже більше доби з початку введення воєнного стану всі військові у Запорізькій області переведені на посилений режим служби. Отримали вказівки та директиви з Генерального штабу. В разі необхідності військові готові розвернути законсервовані кілька років тому блокпости. Зараз проводиться уточнення планів щодо проведення мобілізації в області. Втім, про саму мобілізацію поки мова не йде. Натомість представники комісаріату закликають громадян не публікувати в соцмережах інформацію про переміщення військових. Адже останнім часом з'являється багато фото та відео, зроблених у регіонах, де введено воєнний стан. Щоб не розповсюджували інформацію про переміщення військовослужбовців, техніки та будь-яку інформацію про військовослужбовців чи бійців Національної гвардії. Щось зараз може поширюватись, тобто фотографування, там, щоб в соцмережі таких речей не було. Відповідальності за це не передбачено, але в містах, де є військові частини, якщо, наприклад, будуть там квадрокоптери, це зараз розповсюджено, то таких людей будуть відстежувати. Без черг та нервів у Запоріжжі з'явився перший мобільний офіс, який обслуговує клієнтів за місцем проживання. Відтепер у містян з'явилась можливість оформити низку документів, не виходячи з дому. Послугу назвали «мобільний адміністратор». Подробиці Анастасія Остапенко. Зареєструвати право власності, вклеїти фото в паспорт та отримати архівну довідку. Відтепер все це можна зробити, не виходячи з власної домівки. У Запоріжжі запрацював перший мобільний офіс із надання адміністративних послуг. Через центри зараз предоставляється 138 адміністративних послуг. Через мобільного адміністратора поки в першому етапі предоставляється 14 адміністративних послуг. Ми відбрали ті послуги, які найбільше востребовані будуть нашими громадянами, учитывая ту категорію людей, яка буде пользуватися спросом на ту чи іншу послугу. Послугу назвали «мобільний адміністратор». Вона надається безкоштовно. Скористатися нею можуть люди з особливими потребами, а також ті, хто не може дістатися до найближчого ЦНАПу. Загалом процедура оформлення документів займає не більше 30 хвилин. Мы это сделали, мы обещали жителям нашего города, и мы в этом году это сделали. Сама процедура уже достаточно хорошо отработана, и я думаю, что это в значительной мере улучшит комфорт для тех людей, которые не в состоянии сами прийти в тот или иной ЦНАП нашего района. Першою скористатися новим сервісом змогла родина Равинок. Миколі Федоровичу 77. 2 роки тому він пережив інсульт, тож не має можливості вийти з квартири. А для оформлення документів його присутність у ЦНАПі обов'язкова. Ходила оформляти довіреність. Довіреність дуже дорого стоїть. Потім знала добрих людей, що существує такий центр. Пішла, мені говорить, потрібно тільки, щоб він сам був. Ну, меня записали, сказали, что должны в ноябре вроде бы услуги такие быть, приезд надо. Ну, не обманули, действительно. В ноябре перезвонили из центра, сказали, что есть такая услуга, и мы к нам подъедем.
Для надання адмінпослуг використовують невеликий металевий кейс. Всередині – ноутбук, портативний сканер і принтер, модем для доступу до інтернету. Загалом обладнання коштує більше 50 тисяч гривень. В цілях безпеки разом із адміністратором на виїздах буде присутній і правоохоронець. Специфику, учитывая, которая предоставляется в нашем городе, мы не знаем клиента заведомо, мы не можем под риск ставить и человека, и оборудование. Мы должны это понимать. Поэтому это будет в лучшей степени и для того человека, который заказал услугу, его даже где-то безопасность, это все достаточно прозрачно и открыто, вы понимаете, никакой коррупционной складовой здесь не будет. Подати заявку на виїзне обслуговування можна за телефонами районних ЦНАПів або в електронному вигляді. Заповнити форму замовлення та дізнатися повний перелік послуг, що надаються жителям Запоріжжя, можна на офіційному сайті міського центру надання адміністративних послуг. Анастасія Остапенко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила інсульт глобальною проблемою. Разом з серцево-судинними та онкологічними захворюваннями цей недуг є причиною смертності та інвалідності. У нашому регіоні щорічно реєструється більше 5 тисяч інсультів. Продовжить Галина Знаменська. Володимир Швайко – житель села Степове Запорізького району. Каже, раніше на здоров'я майже ніколи не жалівся. Але днями стало погано, довелося звернутися до лікаря. Вдома все нормально було, на вечір плохо стало. Визвали врача домашнього. Посмотрели, на другий день прийшли, зробили укол. І сказали, якщо буде плохо, значить прийдуть ще раз. Прийшли. Они ушли, сделали укол. Через полчаса мне стало плохо. И в 4 часа меня вечером привезла скорая сюда, в областную. Больной поступил к нам с скорой медицинской помощью, с клиникой инсульта. Его беспокоило интенсивное головокружение, тошнота, рвота. Он не мог самостоятельно передвигаться. Все это случилось на фоне повышенных цифр артериального давления. Больной был госпитализирован, оказана неотложная помощь. Были проведены необходимые методы исследования, в частности МРТ головного мозга, который показал, что больной перенес повторный ишемический инсульт. На фоне проведеного лечения состояние больного с положительной динамикой. Щорічно до Центру профілактики і лікування інсультів звертається більше 900 жителів нашого регіону. На жаль, часто із запізненням. Причини виникнення інсультів, їх профілактику та лікування обговорили на конференції у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Ми сьогодні говоримо об високотехнологічній терапії. Це введення спеціальних доростоючих препаратів, які розтворюють тромб. Якщо говорити простим доступним язиком, не скатуваясь к примітиву, то це введення під контролем спеціальних показателів крови после проведения очень быстрого специального лечения в условиях специализированной реанимации или в условиях специализированной скорой вводится внутривенный препарат, который растворяет тромб. Это препятствует мозговой катастрофе. Вже при перших симптомах інсульту медики радять звернутися за допомогою. Серед симптомів можуть бути наступні – раптовий сильний головний біль, оніміння кінцівок, порушення зору, втрата рівноваги. Галина Знаменська, Іван Дем'яненко, ТВ5. 20 запоріжців вже готові відкрити власний бізнес. У місті завершилась бізнес-майстерня, в межах якої учасників навчали усім тонкощам підприємництва. Проект переміг у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь», та отримав на реалізацію 50 тисяч гривень. Організатори результатом роботи бізнес-майстерні задоволені. Обіцяють і надалі підтримувати майбутніх підприємців. Уже есть несколько человек со своими идеями. Мы им поможем эти идеи воплотить, бизнес-план прописать и найти инвестора. То есть, как мы в начале проекта обещали, что люди, которые готовы открыть свой бизнес, готовы получить инвестиции, мы им в этом поможем. То есть, на данном этапе прописанных планов пока нет, но они все в голове, они все их пишут, и как только они будут готовы, мы с ними будем двигаться дальше. Учасники опановували мистецтво ведення бізнесу 2 місяці. З ними працювали 8 спеціалістів з різних галузей – від юриспруденції до ораторського мистецтва. З 30 учасників до фіналу дійшло 20-ро – ті, які не пропускали заняття.
Думаю, мы многое для себя вынесли на этом проекте. Кто-то осознал, как ему расширять свой бизнес, как вести свое дело. Кто-то осознал, что ему необходимо и в каком направлении двигаться. А кто-то нашел хороших друзей и будет общаться с ними дальше. О себе могу сказать, что сейчас я вижу перед собой четкую цель, и я с помощью приобретенных знаний знаю, как ее достигать. Я рада, что в нашем городе есть подобного рода проект. Он не похож ни на один. И надеюсь, что в будущем организаторы социальных инициатив «Метагород» будут и дальше обращать внимание на подобные идеи и давать возможность им воплощаться. Берегиня роду українського на базі Запорізького центру художньої естетичної творчості презентували 1500 експонатів, покликаних оберігати українців. Конкурс-виставку проводять вп'яте. Наша Луїза Шубіна розповість детальніше. Ювілейна п'ята конкурс-виставка «Берегиня роду українського» цьогоріч зібрала роботи з усієї Запорізької області. На конкурс свої обереги надіслали близько 1500 учнів. Кожен експонат – особливий. Проте всі вони об'єднані однією ідеєю – оберігати добробут. Представлені роботи із таких природних матеріалів, як глина, дерево, лоза, солома, сіно, папір, тканина, солоне тісто. Це такі роботи, як ляльки, рушники, сорочки, ікони, писанки, хрести, домовички. Берегиня – це символ життя і родючості. Берегиня – це захисниця усього живого на землі. Вона оберігає маленьких дітей, оселю, сімейний добробут. Серед оберегів чимала кількість ляльок-мотанок. Їх створювали діти та підлітки. Та кукла, вона символізує нашу Україну. І віночки, вона як наша українка. Вона символізує, тому що у неї тут і віночок є, і вишиванка тут є. Я її зробила з мамою, ми тут робили підставку, украшення всякі. На виставці є й унікальні роботи. Так, серед різноманіття технік зустрічається одна єдина керамічна берегиня, родом з Малої Білозерки. Чим вона відрізняється? Наверно, тим, що, во-первых, вона виконана з натуральних матеріалів, і це кераміка. Кераміка, сліплена дітськими руками, покрыта глазурью. Как мы видим, здесь показаны все наши украинские как раз обереги. Это и пшеница, и подсолнух, и мак. Символ сова у нас. Окрім того, у рамках виставки викладачі Центру художньої естетичної творчості провели майстер-класи для найменших запоріжців, аби вони зробили обереги й собі. Пшено – це багатство, фасоль – це здоров'я, гречка – добробут, рис – добробут. І ми з вами зараз зробимо свою підковку, свій оберіг. Кращі роботи організатори відправлять на всеукраїнську конкурс-виставку «Знай, люби свій край», що відбудеться у Києві. Пізніше усі 1500 експонатів поїдуть бійцям на передову. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Бачити всі барви світу, лікування зору за європейськими стандартами. Покращити здоров'я, як підтримують реабілітаційні центри. Поки дев'яті футзалісти Арпі Запоріжжя із надією на друге коло. Українську мелодраму «Обручка з рубіном» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 19-й.